Сьогодні для того, щоб 30 мільйонів мали надію, мали щастя, мали життя, мали майбутнє, мільйон людей сьогодні ризикують собственним життям. Віддають, хтось сьогодні віддає своє життя. Сьогодні хтось зі зброєю в руках зустрічає ворога і дає нам можливість, дає важливість цілій країні мріяти про перемогу, надіятись. Дітям дає можливість йти до школи, комусь народжувати, хтось, як українською жениться. Хтось одружується. Люди відчувають щастя, любов, радість. 30 мільйонів приблизно людей сьогодні в Україні. І тільки мільйон людей забезпечують їм ці речі. І це дуже круто. Колись Ісус Христос, Він коли прийшов на цю землю, Він мріяв для того, щоб кожен з нас мав надію, мав майбутнє. У нас було майбутнє з батьком, ми були щасливі, ми були спасенні, ми були з батьком у вічності, і він віддав своє життя. І нам завжди треба пам'ятати, завдяки кому ми сьогодні маємо це благословіння. І я вам скажу так, пам'ятати, ми завжди пам'ятаємо, що Христос віддав наше життя, віддав своє життя за наш гріх, даючи нам можливість примиритись з Богом, прийти до Нього, мати Його благословіння. Але нам ніколи не в нашому поколінню, ну, принаймні в нашій державі, ніколи не треба забувати, не давати собі забути, кому ми завдячені самі. Окрім Бога, у нас є ще люди, які дали нам цю можливість, дали нам можливість жити в своїх містах, в своїй країні, і мати майбутнє в цій країні. Ну, принаймні, ми можемо мріяти і вірити в нашу перемогу, що ми будемо жити. Нам ніколи не треба забути тих, хто вже віддав життя, бо поруч з нами живуть їхні рідні. І вони повинні, ми повинні дати їм відчуття, що це їхня біль, їхні втрати, вони не марні в їхньому житті. Знаєте, у нас тема сьогоднішня, тема на цей місяць – це служіння Богу. Це, знаєте, для мене це найкраща тема, бо вже десь приблизно 16 років я намагаюся якось в відносинах з Богом порозумітися, чи все добре я роблю, чи я йду правильним шляхом, навіщо взагалі мені це потрібно. Як Бог дивиться на служіння, і 16 років я про це розмірковую. Мені ця тема дуже така рідна. От, і хочу сьогодні, знаєте, трохи з вами поділитися цим словом, цим відкриттям, скажімо, може навіть це не відкриття, а більш та цінність, та це розуміння, те, чим я живу, чому я це роблю. Знаєте, незважаючи на війну, біль, страждання, людина така істота, мабуть, вона так створена Богом. Не мабуть, а так і створена Богом, вона прагне щастя. Ми, як би так не було, де б ми не жили, які б обставини нас не оточували, ми прагнемо до щастя. Не всі, я так розумію, взагалі розуміють, що це таке, і можуть пояснити, що саме ми прагнемо. От. Але якщо комусь з нас задати питання, чи були коли-небудь ви щасливі, щасливі, то я думаю, що ви нагадаєте собі якісь, да, моменти в житті, коли вам було дуже-дуже-дуже класно. От, да. Я коли розмишляв над цим питанням, задавався собі, пам'ятаю, я колись було, мені там років 10, я там мріяв про велосипед, і мені батько з матір'ю його купили. Я був самою щасливою дитиною. Дійсно, так. Да. Да. Що в цей момент відбувалося? Да? Ну, батьки знали, що у мене є таке бажання, да, вони якось там відкладали кошти, заробили.
купили мені. Я в цей момент був там готов там розцілувати свою маму, папу, там робити все, що завгодно. От, я схватив цей, помню, велосипед, там все, я більше з нього там декілька років не злазив, поки я його не зламав. Да. Потім я пам'ятаю, я був щасливий тоді, коли там, хоч я так був невіруючий, мені там подобалась моя будуща дружина. Я їй там дав зрозуміти, що вона мені, ну, сказав про це і отримав, ну, таке, навзаєм таке, ну, теж зрозумів, що у нас все буде добре, я був щасливий. А? Ну, так, да, так. Да. Я був щасливий. Я пам'ятаю, коли сидів в тюрмі, і коли Бог торкнувся мене, от, я був найщасливішою людиною. Я дійсно, я так відбулося чомусь так, я був в містах позбавлення волі, і вже там не багато, десь півроку, три місяці залишалося до звільнення. Мене закрили в ізолятор. Десь ну, до кінця, десь на три місяці. От. І я пам'ятаю, там молився, от, і Бог вторкнувся мене. І що відбувалося в цей час в моєму серці? От. Я в той момент почав любити тих людей, яких я, ну, я не знаю, я не те, що ненавидив, ну, презирав, російську презирав просто. Я був готов обійняти там начальника цього лагеря, розцілувати його і подякувати за те, що він нас посадив, що я в цей момент зустрівся з Богом. От просто, я не знаю, в мене відбувалися ці речі. От потім це щось подібне було тоді, коли я прийшов до церкви, помню, я покаявся, і в нас було там декілька зустрічей. Які там перші ще, там, зустрічі з Ісусом, по-моєму, називалося АБЦ якесь, і на останній зустрічі було хрещення Духом Святим. Я приїхав трохи раніше, от, я десь за годину, у мене був час, я там було озеро велике поруч, я думаю, піду пройдусь, і почав молитись на язиках, і це таке відчуття, Дух Святий зайшов, мене там плакав, я радів, я думав, Боже мій, я в домі твою, ти мене прийняв, у мене все добре, я знав 100%, що моє життя зміниться. Я думаю, таких моментів у кожного з нас було дуже-дуже багато. І що відбувалося, все, чому я, там, що, ну, не відчувався щасливим? В цей час моє серце було наповнено любов'ю. Всі рази, щоб починаю від велосипеда, закінчуючи, моє серце було наповнено любов'ю і любили мене. Спочатку це були батьки, потім це була майбутня дружина, потім це був Господь. І це відчуття щастя, ці повноти, воно не залежало, в мене не було багато грошей ніколи, там, я не завжди, я ще пам'ятаю, навіть, я ще, ну, тільки-тільки отримав звільнення, там, нічого, ті обставини, які мене оточували, вони ніяк не вліяли на це состояння. Був самим щасливою людиною в цей час. Я зустрівся з Богом, і ще щось було. Я сам мов любити, і любили мене. І це саме найкращий стан. І я думаю, що так створив нас Господь. Ви знаєте, сьогодні дуже-дуже багато людей, вони прагнуть щастя, прагнуть бути щасливими. От. Але далеко-далеко не всі їх знаходять. І знаєте, я колись задав Богу питання, Боже, ну взагалі та людина, вона колись була щаслива, ну так, щоб постійно, ну так, щоб воно було, як воно задумувалось. Від Бог написано, да? В Іоанна 4,16 написано, що Бог є любов. Ну не може, щоб Бог, який є любов, створити людину на страждання, на нещастя, на хвороби, на біль, на все це. Ні. От. І коли ми дивимось на момент створення людини, коли Бог творив цей світ і творив людину, ми можемо побачити, як Бог, наскільки він любив людину. І ще до приходу цієї людини Бог створив всі умови для того, щоб вона їй було добре. Він створив небо, землю, все, що її наповнює. Навіть на землі створив окреме місце, Едемський сад, де жила людина. Це місце Божої присутності. Бог
повністю потурбувався, щоб у людини було все необхідне. Навіть просто людина жила в гарному оточуючому середовищі, гарна природа, гарна їжа, все було там добре. Сам Бог займався вихованням, у нього була, у людини була найкраща, найкращий батько, який турбувався про неї, любив і займався вихованням його. Бог зробив людину особливою, вона була духовною, вона була етичною, моральною, вона мала в собі якісь кордони моралі, вона мала свідомість, це одна істота із створіння, коли мала такий набір, бо вона була людина, Бог творив людину за своїм образом та подобою. Людина була створена, написана для того, щоб панувати на землі. До того, щоб панувати, сама земля і все, що в неї, вже було створено. Вона була представником Божим. Вона відображала його цінності. Вона була подобна до Бога. Уявіть собі, коли ви живете, у вас найкращі батьки, у вас найкращі умови, у вас є де жити, є що їсти. У вас є мета в житті. Ви дуже все добре почуваєте. Ви здорові фізично, психічно, духовно. Мало того, коли Адам, Бог побачив, що він самотній, Бог потребувався, щоб в нього був помічник, щоб в нього була дружина. Все, Бог постійно, він просто, пеклував над Адамом, над своїм творінням. Пильнував за своє. Він хотів, щоб він мав все. Скажіть, будь ласка, як почувався все в цей час Адам і Єва? Дуже чудово. Я думаю, дуже чудово. Роботу шукати не потрібно. Квартиру купувати не потрібно. Дружину шукати не потрібно. Що їсти є, де жити є. Ворогів немає. Є якісь питання? 24/7, доступ до Бога, батько, скажи, я краще, все, пішов, робиш далі. Все, от просто ідеальний стан. Ідеальний стан. І що б це було? Опять же, це відбувалося коли? Коли Бог зустрічалася, любов Божа з любов'ю людини до Бога. Це коли це поєднується, на мій погляд, це і є щастям. От. Але людина чомусь, в якийсь стан ми втратили це. Втратили, бо чомусь людина забажала жити автономно від Бога, бути самостійною, самою вирішувати, що краще, як їй краще жити, самою вирішувати, що їй робити. Бог відійшов, що людина втратила? Вона фактично втратила все. Все. Мало того, банально вона просто була духовною, моральною істотою до цього. Після цього вона вмерла духовно і втратила образ та подобу Божу, стала аморальною. Да? Ми бачимо, що зрада Богу, нехтування відповідальністю. Зразу після цього їхній син, один син вбиває іншого. Заздрість, намагання перекинути вину на Адам, на дружину, дружина там на змія. Зразу це відбувається повна деградація людини. Людина втрачає. Вона втрачає саме головне. Бог вигнав людину з Едемського сада, з місця Божої присутності. Але Бог не перестав любити людину. І весь час потім він намагався якось коригувати і зберегти людину, підготувати її до того моменту, коли Ісус Христос прийшов на цю землю. І це була друга проява великої любові до Бога, коли Бог віддає
свою, віддає свого сина, для того, щоб кожен з нас не загинув і мав життя вічне. Да. І оце бажання Бога, щоб людина була щаслива, в його присутності вона нікуди не ділася. Нікуди не ділася любов Бога до людини, і Бог дуже хоче, щоб людина любила Бога. Це оця зустріч, це з'єднання, коли ми любимо Бога, а Бог любить нас, дає нам це відчуття повноцінного життя, повноцінне щастя. Тоді, коли ми відчуваємо, що ми, ну, ми маємо все, що нам на сьогоднішній день потрібно, нам більше не потрібно, ну, нічого не треба. Ми знаходимося в тому місці, в той час, ми сповнені саме того, що нам повністю робить задоволеними тим станом речей, які є в нашому житті. І є шлях до цього. Я розумію, що для невіруючої людини це, ну, неможливо, мабуть. І вони, люди шукають це якось, ну, щастя по-своєму, без Бога в світі. От. Але для віруючої людини це дуже, це досить реальна річ. І я би, я думаю, що кожен з нас, якщо ми дуже, дуже ми бажаємо розібрати в цьому питанні, от, це не так складно, звернувшись до Бога. Але я сьогодні пропоную, давайте трохи дослідимо це, яким чином Бог пропонує нам повернутися в цей стан. І незважаючи на обставини на нашому житті, що б не відбувалося, мати оце щастя, майже стан щастя. Да. Я назвав цю проповідь, це тему «Я служу, тому що я люблю». Чому я так назвав? Тому що для мене це на протязі 16 років я постійно собі нагадую, то, чому я це роблю. Колись мене дуже так торкнулося місце стихів, віршів Біблії, де Бог каже, якщо ти любви не маєш, то що б ти не робив, там, язиками ти молишся, там, служиш, ще щось робиш, все марнота і немає жодного сенсу не в моїх очах, воно просто не потрібно. Це якісь просто, ну, якісь дія, яка ні на що не впливає. І мені, я на той час вже десь рік був в центрі реабілітації, вдома, ну, як завжди, у всіх залежних були проблеми. От, і мені стояло постійно вибирати, чи, ну, чи мені продовжувати проходити реабілітацію або служити, чи мені було потрібно повертатись додому і якось вирішувати свої питання. Я пам'ятаю, я стояв перед Богом, і я молився, задавав Богу питання, ну, що мені тут робити, ну, не дуже все в мене виходило, от, постійно є якісь були речі, які я розумів, що, може, я не дітягую, може, це не моє, ну, такі, такі думки, я думаю, приходять всім, хто служить, і колись мені Бог сказав таку річ, що, от, можливо, можливо, в тебе не все виходить, так, да. І це така штука, але сьогодні завдяки тому, що ти на цьому місці, у цих хлопців, які поруч, є хоч шанс. От. Якщо тебе не буде, я не знаю, хто буде їм займатися, хто буде їм проповідувати, де взагалі вони будуть. І на сьогоднішній день так. І молячись Богу, я тоді запитав батька, ну я можу сказати, що я люблю тебе, але сказати, що я люблю там бивших наркоманів, і там, то я не можу. І якщо я цієї любові не маю, ну це ж марнота, навіщо мені це робити? І він мені каже, слухай, любити – це означає служити. І цьому можна навчитись. Ти будеш служити, і твоє служіння буде мати плід тільки тоді, коли ти дійсно будеш любити. Але цьому можна навчитись. І я в той час, пам'ятаю, так замислився над цим, і з цього і почалось все моє служіння, яке продовжується вже 16 років.
От. За 16 років я жодного разу не залишав служіння, не було ніяких там перервів чи щось. Ну, слава Богу, я дуже дякую Богу за ті часи, за реабілітацію, за всі ці роки, за те, що Бог дав цю можливість якось розібратися в цьому питанні. Я хочу вам запропонувати трохи дослідити ці речі і як тему, як матеріал я взяв Євангелія від Івана, 15 главу. Чому саме її? Бо там, в цій главі, описується служіння Христа десь приблизно, богослови кажуть, там приблизно за 3-4 години до того, як його Юда зрадив, його заарештували. Тобто останні години служіння Христа, і саме в ці години в Євангелії від Івана описується, що він був зі своїми учнями. І Ісус дуже добре знав, що вже небагато залишилось, і всі 3-4 години він вкладав найважливіше. Він передавав своїм учням самі важливі речі. Він готував їх фактично в цей час, готував їх до виконання їхнього поклику. Вони ще цього не розуміли, а він це розуміючи, що вони залишаються, він ставив їм цілі на майбутнє. Він вказував на той шлях, яким саме їм потрібно буде йти. Що їм потрібно буде робити після того, як він піде від них. Давайте відкриємо Євангелія від Івана, 15 главу, і з першого стиха. Знаєте, написано, в цій главі описується, скажімо, така ілюстрація, можна сказати, це приповість, про те, як Ісус каже про виноградник. Він каже: «Я істинна виноградна лоза, а мій отець – виноградар». Далі. «Усяку в мене гілку, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищує, щоб принесла більше плоду». Ви вже чисті завдяки слову, яке я говорив вам. Знаєте, Ісус обрав цю ілюстрацію, бо я думаю, що найкращим образом вона була дуже порозуміла на той час учням, бо виноград вирощували у всьому Ізраїлі, як він зростає. Думаю, розумів кожен з учнів. Що він каже? В цій притчі є декілька таких сюжетів, не сюжетів, а героїв. Це виноградар, це батько наш, отець. Є Ісус Христос як лоза. Є два види гілок. Одні, які приносять плод, інші не приносять плод. І є сам плід. Це люди. Це люди те, чого очікує від нас Господь. І якщо ми будемо читати цю притчу, задавати собі якісь питання, щоб порозуміти, що Ісус мав на увазі, чому він про це казав, і чому це так важливо було про це казати на останній час, потрібно просто зрозуміти і задати собі питання, а навіщо взагалі виноградарю виноградник? Як ми думаємо? Навіщо ми насаджуємо сад? У кого є там є дача, навіщо ми там садимо якісь ягоди, все? Плід, все. Це єдине, що нам потрібно. Ми хочемо отримувати з деревку, з того, що ми там саджаємо, нам потрібні плоди. Це мета. Це мета Бога. Мати плід. Мати плід в царстві своє. Далі там написано, що є, говорить, там Ісус каже: «Я виноградна лоза». Ви знаєте, що виноградна лоза, вона сама по собі плід не приносить. Але на неї зростають гілочки. Вона вирощує гілочки. І є два види гілочок. Одні приносять плід, тобто вони виправдовують очікування свого володаря. І є другий тип гілочок, який не приносять
облін. І в третьому, далі Ісус каже таку цікаву річ до учнів. Ви каже, Він каже, що кожну гілку, яка не приносить плода, Він відрубає. А кожну гілку, яка приносить плод, Він очищує. І звертаючись до учнів, Він далі каже, ви вже очищені через слово моє. Тобто кожен із нас, коли сьогодні люди дуже багато, в мене немає часу, я не готов служити, я не готов там щось робити, я не готов там чимось займатися, в мене там робота, в мене ще щось, мені там, ну, я не знаю, як проповідувати, я не знаю, як евангелізувати, в мене не вистачає часу до там до якихось моментів. На самом деле Бог це все якісь отговорки, бо Бог каже, якщо ви прийняли мене, якщо ви приймаєте моє слово, ви вже очищені. Я зробив все, що можна, я зробив до вас. Вже справа за вами. Він каже, через слово моє я вас очистив. Далі ви вирішуєте, якою гілочкою вам бути. Якщо ви любите Бога, якщо ви дійсно розумієте, що батько, чого батько від нас очікує, якщо ми дійсно бажаємо догодити йому, якщо ми дійсно хочемо бути йому вдячним, нашою метою нашого життя кожного дня це спасіння невіруючих людей. Спасіння невіруючих людей це той плід, який очікує Господь нас кожний день, кожен день. Це поклик нашого життя. Це з чим батько хоче, щоб ми прокидалися вранці і ввечері лягали спати. Він хоче, щоб ця річ, ради чого він хоче, щоб те, що зробив Ісус на хресті, прийшло в життя кожної людини. Він не хоче, щоб це було марно в житті хоч одної людини. Ви уявіть собі, коли Бог зробив, що Бог зробив в нашому житті, віддав найдорожче, що в нього було. Він мог зробити, він зробив все. Він навіть може сам мог піти, але зробив більше, він додав сина свого, щоб нам доказати свою любов. Але в житті якихось людей все одно може бути так, що цього буде недостатньо. І це питання не в тому, що ці люди не чують Бога і нічого не знають. Велика проблема в тому, що віруючі сьогодні не служать йому. Сьогодні віруючі дуже мало проповідують. Сьогодні віруючі дуже мало знаходять часу для служіння Богу. Служіння Богу не тому, що Бог тобі щось сказав, і тебе якийсь обов'язок в церкві, а тому, що ти розумієш, глибоко розумієш, що Бог очікує тебе на що Бог очікує тебе на протязі все твоєго життя. Що коли ти розумієш, що ти це робиш, тому що ти любиш, ти не можеш цього не робити. Ти готов за це жертвувати, ти готов за це, може, не заробляти якісь кошти. Ти можеш сьогодні відкласти якісь такі питання, які, якщо ти розумієш, що комусь нужна твоя допомога. Сьогодні люди, дуже багато часу ми витрачаємо за це бізнес або робота, або забезпечувати собі нормальний дохід, треба кормити свою родину. Ми хочемо десь відпочивати, кудись там їздити, відчувати себе вільно. І на це ми готові тратити дуже багато сил, дуже багато часу, всього необхідного. Але коли в цей же час біля нас є люди, які потребують нашої допомоги, може ми їм чимось не можемо допомогти, але вони потребують Христа, ми на них не звертаємо увагу. Чим ми відрізняємося від невіруючих людей? Сьогодні християнин на сьогоднішній день, який сьогодні не живе тим, щоб догодити Богу, щоб не виконати той поклик, те, ради чого Христос вмирав, Він вмирав не тільки для того, щоб ми отримали спасіння. Не. Це початок нашого християнського життя. Він вмирав для того, щоб інші люди через нас приходили до Христа. Це факт. Ми отримали зцілення, звільнення від наркотиків, вирішення якихось питань, проблем в своєму житті, відновлення відносин в своїх родинах. Не для того, щоб нам було добре. Хоча і для цього теж.
Але ми хочемо, щоб ми теж ту ж благодать, яка прийшла в наше життя, це свідчення, якому ми перемагаємо, написано, воно прийшло через нас, прийшло в життя іншої людини. Чи задаємося цьому питанням, чи живемо ми цим? Прокидаючись зранку, чи думаємо про це? Чи робимо ми щось для цього? Просто запам'ятайте, раз назавжди собі таку річ, ну, може, прийми це до свого серця. Перше, найголовніше, Бог не просто бажає, щоб ми спаслись, але ще бажає, щоб через нас спаслись інші люди. І це плід, про який казав Ісус в Євангелії від Івана в 15 главі. Далі, якщо можна відкрити, будь ласка. З третього стиха, відкрити. З четвертого. Ви вже чисті. Прибувайте в мені, а я у вас. Як гілка не може приносити плід сама по собі, якщо не перебувати на лозі, так і ви не можете, якщо не перебуваєте в мені. На прошлому служінні пастор казав дуже таку цікаву фразу. Дуже вона подобається. Вона так відображає іноді стан нашого серця в момент служіння. Неможливо служити Богу без самого Бога. Без самого Бога. Це неможливо. Ми можемо робити дуже добре, гарних речей. Намагатись щось там комусь догодити, комусь щось допомогти. Але це ніколи не буде відрізнятись від благодійності невіруючої людини. І в глазах Бога це да, дійсно християни повинні займатися благодійністю. І робити добрі справи, ну, без питань. Але питання в тому, чому ми це робимо. Ісус каже, ви нічого, як гілка не може приносити плід сама по собі, якщо не перебувати на лозі. Так і ви не можете, якщо не перебувати в мені. Ми не можемо саме обирати, як нам жити, де нам служити, що нам робити, коли служити, ілі це все. Дуже, дуже важливо розуміти, що ми нічого людям дати та самі по собі не можемо. Якщо у нас нема відносин з Богом, якщо ми не тримаємося на ньому, якщо ми розуміємо, що те, що ми робимо, це тому, що важливо для Христа, а не тому, що я хочу щось добре зробити, що то, щоб заспокоїти свою совість, що я теж щось роблю. Це все марна річ. Це марно. Метою нашого служіння є така одна штука. Це коли у нас є дуже-дуже близькі, інтимні відносини з Богом. Ми розуміємо, що Він сьогодні, Він розуміє те, що нам потрібно щось їсти, за щось жити, щось собі купувати. Але це все не те, ради чого ми живемо. Коли ми даємо кожного дня Богу розуміння, що ми любимо Його, Він може розраховувати на нас сьогодні. Як простіше всього собі відповісти? Я так живу чи ні? Коли ви їдете зранку на роботу, чи бачите ви людей, які страждають? Чи готові ви зупинитись? Або вийти раніше з дому? Раніше, щоб не запізнитись на роботу. Щоб у вас був час поспілкуватись з кимось, хто сьогодні не знає Бога, хто не має того, що маєте ви. Чи переймаєтесь ви сильно за життя наркомана, алкоголіка? Чи переймаєтесь ви сьогодні сильно за життя людей, які лежать сьогодні у лікарнях? Чи переймаємося ми сьогодні болю тих хлопців, які захищають нас сьогодні на передку? Чи переймаємося болю їхніх рідних, їхнім переживанням? Що ми це сприймаємо вже, як воно і є. Це вони собі, а у нас своє життя. Якщо ви прийдете в тайну кімнату, якщо ви відкриєте своє серце, згадайте цю проповідь, і згадайте це, навіть не проповідь, згадайте Євангелія від Іоанна 15 главу і почитайте її. Ви отримуєте відповіді на ваше запитання,
Ви отримуєте те, що вам робити, коли вам робити і чого Бог від вас очікує. Це мета вашого життя. Це поклик життя кожного християнина. Але я не хочу зараз так узагальнювати це все. Коли ви стоїте один на один перед Богом у тайній кімнаті, коли ви читаєте ці строки, Бог каже кожному з нас, я хочу, щоб ти приносив плід в царство моє. Скажіть, будь ласка, в цих віршах написано, що Бог турбується про кожну свою гілочку. І коли він бачить, що гілочка приносить плод, може ще не багато, може ще вона якась маленька, може не ще виходить так, як би хотілося б. Що він робить? Батько турбується, написано, не очищує. Він убирає з її життя все, що їй заважає. Він її захищає, він там якось турбується про неї. Кажіть, а як почувається гілочка в цей момент? Ні. Коли за вас, про вас турбуються? Коли забирають із вашого життя все, що вам заважає? Коли вас цілюють? Коли вас звільнюють? Коли вас надихають? Коли вас підтримують? Як ви себе почуваєтеся? Дуже добре, так? Да. Скажи, якщо ви, наприклад, у вас є дитина, і ви бачите, що дитина намагається, всіма силами, ви бачите, що намагається зробити так, як ви від неї очікуєте, що ви будете робити? Може, в неї не вдається ще, може, вона там тільки починає, може, якось незграбно, але ви бачите, що дитина хоче догодити вам. Що ви зробите? Ви будете допомагати, ви будете турбуватися, ви будете надихати, ви будете обіймати, ви будете робити все, щоб в неї було добре. Скажіть, будь ласка, якщо ця дитина потім вас щось попросить? Все зробимо. Ми все зробимо. Давайте далі. Я лоза, вигіл, хто перебуває мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви нічого не можете робити. Далі. Хто не перебуває мені, той буде викинутий геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають, кидають в вогонь, і вони згорають. Далі. Якщо перебуватимете в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то що тільки не побажаєте, попросите, буде вам. Коли ми любимо Бога і всіми своїм серцем бажаємо догодити, Бог турбується про нас. Якщо ми жертвуємо своїм часом, може ми щось не заробляємо, може ми щось не досягаємо, може якісь наші мрії, вони не збудуть, вони не здійсняться. Повірте, Бог знає, як про нас потурбуватись. Коли ви турбуєтесь про нього, коли ви турбуєтесь про ту мету, яка в неї, які ви хочете, бажаєте йому догодити, принесете ту плід, досягає тої мети, того, що він очікує від вас. Повірте, Бог завжди буде турбуватись про те, що ви бажаєте. Зрозуміло, що можливо це отримуємо не прямо в той же час. Може це буде трохи пізніше. Але повірте, він знає, як нам догодити. Він знає, як зробити, щоб ви відчули, що він вас любить. Він знає, як вам зробити так, щоб ви розуміли, що ви мали це натхнення, мали цю реалізацію, щоб ваше серце, воно сповнювалося світла, любові, радощі від того, що ви робите те, що від розуміння, що ви догодили Богу, і ви йому догождаєте. Хто з вас служив людям і бачили, як люди змінюються? Скажіть, будь ласка, що наповнює ваше серце в цей час? Просто все. Послухайте, який ви стан, коли ви в цьому, які відчуття, коли ви в цьому стані приходите до Бога в тайну кімнату? Послухайте, відрізняється ця молитва від ці відносини від звичайної нашої молитви? 100%. Це не те, що ми маємо, у нас таке відчуття, що у нас крила зростають.
Тому прийдіть до Бога. Якщо ви розумієте, що в вашому житті є якісь моменти, ви бачите себе в цьому стихі, десь, може, не дотягуєте, живете бажанням чогось досягти самостійно. Послухайте, я вам рекомендую, поверніться до Бога. Станьте перед Ньому на коліні. Помоліться. Покайтесь. Скаріться Богу. І просто візьміть відповідальність. Долучитись до якогось служіння. Там, де служать людям. У нас є, там, наприклад, там, євангелізаційна в тубдиспансері. Там. Хтось вже, пастор Віталій поїхав у в'язницю. Є центр реабілітації, ми служимо військовим, є інше, є, дуже багато речей. Просто долучитися до цього. Долучитися з метою навчитись служити Богу, бо навчаєшся служити Богу, ви навчаєтесь виявляти любов до Бога. Ваші слова, що Господь, я вас люблю, це просто слова. Слово Боже каже, що покажи мені віру із діл. Якщо у нас немає діл, наша віра мертва. Ми можемо казати нашим дітям, що ми їх любимо, якщо ми їх не забезпечимо, якщо ми їм не виховуємо, якщо ми не приділяємо їм час, це все слова. Це просто слова, вони нічого не значать, вони плода, на яке наше життя не принесуть. Якщо б ми не, щоб ми не декларували, що ми християни, що ми там любимо Бога. Послухайте, якщо через вас інші люди не стають ближче до Христа, ми марно живемо. Це просто втрачений час. І дуже під великим питанням, що буде в нашому житті. Отже, любов до Бога виявляється в розумінні Божої волі та бажання виконати її. Виконання Божої волі – це і є служіння, і саме служіння є проявою любові. Саме в служінні Богу наша любов зустрічається з любов'ю до Бога. І саме в цей момент ми відчуваємо щастя. Ми не можемо мати близьких відносин з Богом, коли нам байдуже про ті речі, які Богу є цінні. Я дуже добре розумію і сам це відчував, коли отримав спасіння. Ми думаємо, що все звершилось. Але ні. Ми всього лиш тільки народились. Так Біблія і каже, що в момент, коли ми прийняли Ісуса Христа своїм Господом, ми всього лиш народилися. І в нас ціле життя попереду. А як ми проживемо це життя? То Бог хоче, щоб він каже в першій своїй заповіді, найголовніше, возлюби Господа Бога свого. Всім серцем, всім розумом, всім міцю і ближнього, як самого себе. І все наше життя після нашого спасіння – це залік на виконання першої заповіді. Залік на нашу любов до Бога. Сьогодні у нас тут у залі, десь, я не знаю, приблизно скільки, чоловік 100, наверное, да? 150. Скажіть, будь ласка, якщо кожен з нас раз на місяць приведе одну людину до церкви, до Бога, скільки нас буде через місяць? 200. Якщо взяти саму таку важку статистику, що з 10 людей, які ми привели в церкву, залишається одна. Принаймні через рік нас буде в два рази більше. Послухайте, ви вже не марно прожили цей рік. Але всього вся одна людина на місяць. Якщо б ми повернулися, оглянулися навколо себе, побачили б, відкрили своє серце і побачили біль, страждання, смуту, відчай людей навколо,
Дійсно, просто от не були байдужими. Ця церква вже була б тисячу людей давним-давно. Бо ми стаємо віруючими і просто звикаємо до того, що ми кожної неділі або суботи приходимо до Бога, ми славимо, ми вдячні йому, бо він турбується дійсно про нас, він благословляє нас. Ми кричимо там в ім'я Ісуса Христа, там, молимось за ще щось там. Ми до цього так звикли, що іноді, як в той притчі про доброго самарянина, що там левіт, священник, вони просто пробігали мимо людини, яка потребувала їхньої допомоги, навіть не звертала на неї уваги. Чи такої, чи є бажання нам бути таким християнином? Чи все ж таки краще жити в любові до Бога, отримувати Божу любов і його турботу і бути щасливою людиною? Мене дуже надихали, я колись молився і думаю, Боже мій, ну як жили б християни ну, всю цю історію церкви? Їх гнали, били там і ще щось. Але ми можемо бачити такі моменти. Вони були у в'язниці, співали. Їх били камнями, вони підіймалися, вони раділи. Написано, що постраждали за Христа. Християн гнали, хтось йшов на смерть, когось катували. І вони при цьому раділи. Що давало цим людям таку мужність і таке відчуття радості в самі кризові моменти їхнього життя? Я вам скажу одне, це близькі відносини з Богом і любов до Нього. Це розуміння своєї місії тут на землі, розуміння того поклику, кому ми даємо від Бога, того поклику, який ми маємо від Христа, продовжуючи діло Його. І ці люди були готові вмерти за це. Ви знаєте, для мене було дуже велике таке, як це, удивлення, здивування, коли на початку війни ми евакуювали там, ну, з Києва, з Київської області людей, і частина це були брати та сестри. І спілкуючись з них, сталкиваючись з деякими з них, я дуже був здивований. Дуже був дзвонок. І все одно, яке там спасіння, яке там християнство, які люди, яка біль. Ми там про себе треба потурбуватись там, а не про кого, ще когось там і все. І ти розумієш, я не хочу так жити. Батько, я не хочу бути таким християнином. Я не хочу. Да, в моєму житті є помилки, да, ми десь чомусь боїмося, десь зупиняємося, все. Але ми приходимо в тайну кімнату, переосмислюємо це все, каємося і йдемо далі. Знаєте, чому віруюча людина не служить Богу? Це моє глибоке таке переконання. Тому що служіння Богу не приносить нам задоволення. Подумайте. Що приносить нам задоволення? Задоволення приносить гріх. От він приносить задоволення. Гроші, гордість, різні інші речі, брехня, крадіжки, лукавство, як слово Боже каже, да? Як похоть, от це, пожадливість, да? Похоть, ну, по-російську, похоть плоті, похоть очей, гордість житейська, да? Далі там пише, що да? Корінь всіх зол, це російську, там, грошелюбство, да? Оце нас задовільняє. І дуже багато ми раді цього вкладаємо зусиль і всього іншого. І якщо б це ми казали про невіруючих людей, ну то ладно. Але грошолюбство така штука, що вона... Всі грошей не заробиш. Да. Знаєте, Ісус далі в цій приповісті, в цій ілюстрації каже, що без мене нічого не можете. Коли хто перебуває, перебувати не буде в мені, той буде виконати геть. Шлях, коли ми живемо саме до себе. І метою своєї життя ставимо задоволення особистих потреб, це хибний шлях. Ви дійсно
Можна приходити до церкви, молити, щоб Бог дав нам те, чого нам бажається. Ви дійсно можете досягти тих цілей, які ви будете мати, але ви ніколи не будете щасливі. Вся порожнеча в вашому серці, вона нікуди не дінеться. Ви не заміните її ніяким благодійністю, ви ніколи не заміните її ніякій там кількістю грошей, можливістю відпочивати на всіх найкращих курортах світу, подорожуванням, я не знаю, чим щось. Ви будете, може бути найкращий за кого завгодно. Але цієї порожнечі, яка нічим іншим, чим любов'ю до Бога, не заповниш, ви її нічим не заповните. Ви ніколи не будете відчувати це повністю задоволеним. Вам чогось постійно не буде вистачати. Мені дуже сподобалось, коли останні там, слова Стіва Джобса. Я не дуже там, скажімо так, надихаюся цією людиною, але мені дуже сподобалося, що він сказав. Він сказав, що багатство – це просто річ, до якої звик. Вона не приносить, воно просто є. Так кожного у нас є якась річ. У нас є там, я не знаю, там, цей стакан. Так в одного все було. Воно не давало йому жодного, до жодної свободи. Він не мог за ці гроші купити собі навіть добре лікування. Але лікування він мог купити, але вилікуватись він не міг. Він не мог за ці гроші купити друзів. Він не мог нічого зробити за ці гроші. Хоча він був одне з найуспішнішою людиною, яка досягла всього, мабуть, що, про що вона мріяла. Ну, мені так здається. От. Але він уходив дуже нещасною людиною. Чи варто так жити віруючій людині? Ви бачили колись виноград? Ти вже будь-яку рослину, наприклад, там, я не знаю, там, вішню, черешню, на якій під час того, на ній потрібен бути плід, нічого немає. Да, вона може зростати в найкращому місці, в мальовничому. Воно на неї дуже може красиво бути самодиром, дуже багато листя, да? Наші, навіть пахнути може дуже добре, але від неї немає ніякої користі. Як ви думаєте, якщо добрий господар, що з цим деревом відбудеться найближчим часом? Ну, якщо вона не приносить плоду, скоріш за все, вона... Да. От мене іноді, знаєте, мені таке є відчуття, коли є люди в церкві, да? Вони ходять на всі служіння, моляться з нами, там, прославляють, обіймаються. В них є все, є де їсти, є що їсти, де жити, на чому їздити, є робота, є там, діти, слава Богу, все в них добре. Але їх ніколи не побачиш на евангелізаціях, в служіннях. Ви їх не побачиш в лікарнях, в в'язницях, їх ніколи не побачиш, просто банально спілкуючись у Христі зі своїми родичами, там, може, або знайомими, і що, їх ніколи таких немає. Це дуже, скажіть, знаєте, така самотня штука. Ой, не то, що не самотня, а... Ну, ладно, скажімо, така марна річ, марне християнство. Марно просто знати, що ти ходиш до церкви, це якось тобі заспокоює. Мало того, питання в тому, що саме страшне, що наше серце не реагує на те, що очікує наш Господь від нас. Оце питання. Це питання. Знаєте, наприкінці скажу декілька речей. Можливо, вони допоможуть вам. Людина служить Богу тільки тоді, коли любить Бога, розуміє Його волю та прагне приносити плід. Пам'ятаєте, Ісус сказав, ви вже очищені через Слово Моє. Бог вже очистив. Все потрібне для нашого того, щоб ми приносили плід, Бог нам дав. Далі це ми вирішуємо. Будемо ми приносити плід для Бога, що ми будемо приносити плід для себе.
Це суто наше рішення. Нічого. Жодних перепонів немає. Перепони одні. Наші звички, наш образ життя, наше небажання напрягатись, щось для когось робити, наш егоїзм чи ще щось. По-друге, ради служіння Богу потрібно буде жертвувати своїми інтересами, але не засмучуйтесь. Бог бачить це, любить вас і обов'язково потурбується про вас. Пам'ятайте, якщо ми щось робимо для Господа і чимось жертвуємо для Нього, Бог бачить це. Він сам сказав, якщо будете приносити плід, просіть в мене і Батько дасть. Він буде турбуватись про це. Третє. Служіння Богу змінить вас, змінить обставини, змінить оточення та зробить вас щасливими. Дійсно, коли ми приходимо до Бога, скоріш за все, багато чого. Ні коли ми приходимо до Бога, коли ми вирішуємо служити Богу. Багато чого з того, що в нашому житті, доведеться відкласти. І воно зміниться. Але ці зміни зроблять вас щасливими. Ці зміни навчать вас любити Бога. І Бог буде любити вас. І ви будете це відчувати кожного дня. І останнє. Щастя можна знайти тільки перебуваючи в Божій любові та в служінні Йому. Ми можемо намагатись знайти щастя будь-де. В дружбі, в родині. Послухайте, ніяка родина, ніяка, ні наші діти, ні наші друзі, ні що завгодно. Вони ніколи не замінять нам відносин з Богом. Якщо ви будете любити Бога, щастя вашої сім'ї – це питання часу і воно гарантовано. Якщо ви будете любити один одного в родині більше Бога, нічого доброго з цього може не вийти. Намагайтеся намагайтеся своїх відносин з Богом, щоб вони виросли в дію. В дію, яка буде приносити плод в Царство Небесне. Від Івана 15 главі в 14 стихі написано: «Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую». Ви, друзі мої, якщо робите все, що я заповідую вам. Можна далі. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його господар. А я назвав вас друзями, бо розповів вам усе, що чув від свого Отця. Далі. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід. І щоб ваш плід перебував. Щоб тільки попросити Отця в моє ім'я, Він дав вам. Христос сказав, послухайте, ви мене не вибрали. Я обрав вас. Але, звісно, у вас є справа вибору. Ви можете нікуди не йти і нічого не робити. Ви можете бути гілкою, яка не приносить плід. Це суто ваше вирішення. Але він і каже, якщо ви, друзі мої, приносите плід. Слушайте, дуже класно відчувати і розуміти, по-перше, що Бог тебе обрав, а по-друге, що ти робиш саме те, що Він від тебе очікує. Я бажаю кожному з вас, бажаю всій нашій церкві, щоб кожна людина, прокидаючись, кожен брат, сестра, наші, та будь-який християнин, прокидаючись зранку, він 100% знав, для чого він живе і чому він це робить. Я дуже був би рад і бажаю, щоб тут поклик Божий приносити плід. От нема другої волі. Вона, хтось там шукає, там, де вона, як вона, що воно.
послухайте, просто зробіть так, щоб люди, які вас оточують, яких, до яких приводить вас Господь, або до яких до вас приводить Бог, вони ставали до Бога ближче після зустрічі з вами. Щоб вони якось відкривали для себе Христа, знайомились з ним, влюблялися в нього, отримали шлях або вихід в ньому. Це можливо. І для цього не потрібно бути якимись євангелістами, для цього не потрібно бути професорами, не мати якоїсь освіти чи ще щось, навіть досвіду багато і не потрібно. Все, що потрібно, це любити Бога і бажати кожного дня приносити, скажімо так, виправдовувати його очікування. Пам'ятайте, Бог нас обрав. І тільки ми вирішуємо, чи приносимо ми сьогодні плід, чи ні. Слухайте, якщо у вас сьогодні, може ви раніше служили, але сьогодні ви десь там затормозили. Послухайте, це проблема. Це проблема. Не засиджуйтесь в цьому, робіть щось з цим. Краще щось втратити ради Бога. Краще щось не мати ради того, щоб мати стосунки з Богом. Чим втратити Бога ради того, ради чогось. Зробити відносини з ними формальними, пустими. Відносини на рівні, що я знаю, що Бог мене любить. Що Він мене пробачить. Що Він мене трохи потерпить. Що колись-небудь я от зараз ще трохи-трохи я звільнюсь від своїх обов'язків і знайду час, я не знаю, постояти в групі порядка, з кимось кудись з'їздити, дати гроші там на топливо, на капеланську поїздку. Все. Послухайте, да не буде не часу. Не потрібно Богу не ваші гроші, не потрібно все. Богу потрібне ваше серце. Сповнена любові до нього, вдячності, бажання зробити те, що він очікує. Бо ви ж отримали якось спасіння. Наша відповідальність – здати його далі. Любіть Бога. Ви зрозумієте, якщо ви нічого для нього не робите, ви його не любите. Просто наше ходіння до церкви, ну добре, це коли ми тільки зустрічаємося з Богом, народжуємося згори, коли ми зростаємо, да, ну, нам якось треба прийти до тями, як кому-то зцілитись, кому-то зрозуміти, що до чого. Але потім, коли ви вже не перший день, не перший тиждень, місяць маєте відносини з Богом, ну, це вже не виправдання. Робіть щось для нього. Саме страшніше, якщо в нашому серці не відбувається бажання цього, воно може засуджувати нас, але ми до цього звикаємо, а бажання немає. Бо ми будемо служити тільки тоді, коли у нас буде бажання. Коли ми любимо, нам не потрібно якихось мотивацій. Коли ми любимо нашу дитину, коли ми бачимо, що дитині щось потрібно, ми і гроші для це заробляємо, і час на неї знаходимо, і знаходимо все, що необхідно. Якщо ми любимо свою дружину, да, те ж саме, ми і час знаходимо, ми ж кожен день чомусь повертаємось в родину після роботи. Да? Ми ж не їдемо десь відпочивати. Ми приїжджаємо додому, навіть якщо ми сильно устали, або як воно, втомились. Ми все одно можемо мити посуду, ми можемо готувати їжу. Нас це не зупиняє. Чому? Да тому що ми любимо. Це наша дитина, це наша дружина, це наша родина. Ми це любимо. Якщо ми любимо, ми все робимо там, і нас це не засмучує, у нас немає ніяких питань, цього немає. Послухайте, якщо ви будете відчувати любов до Бога, все те ж саме стане на свої місця. Ви будете і служити, і свідчити, і час завжди знайдете, і грошима поступитись, не заробити ради того, щоб можна було десь бути корисним. І своє служіння знайдете. І ті дари і таланти, які є в вашому серці, вони будуть реалізовуватись. Мало ви будете цей час відчувати, як Бог турбується про вас. Ви будете бачити, що Бог любить, що Богу все подобається. І коли ви будете приходити к Йому в молитві, Він буде вам відповідати.
любіть Бога, служіть Йому. Це найкраще, що може бути в вашому житті. Це найкращі стосунки, на які може розраховує людина у світі. Це те, для чого це пік, ну, це максимум, чого може людина в своєму відносинах з Богом досягти. І саме це принесе людині щастя. Тому любіть Бога, любіть людей, служіть Йому. Амінь. Більше не буду вас катувати. Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Боже мій, я дякую Тобі за цей час. Я дякую за цю можливість поділитись Словом. Дякую за цю можливість передати, Боже мій, те, що є в моєму серці. Передати то, як я розумію, як я бачу в Слові Твоєму. Чого Ти очікуєш від кожного з нас? Я молю Тебе, Боже мій, щоб це Слово, воно як насіння, Боже мій, сіялось в наше серце. І нехай серце кожного з нас, воно буде доброю почвою. Щоб це насіння проросло, вкоренилося і принесло багато плода. Я вірю, Боже мій, що наше життя, воно належить Тобі. Боже мій, наші серця, вони належать Тобі. Я прошу Тебе, Батько, Боже мій, дай нам мати сил і мотивації. Достатньо для того, щоб сказати Тобі «да». Достатньо для того, щоб зрозуміти, що того, чого прагнеш ти від нас, це є найголовніше в житті людини. Дай нам розуміти, що ти любиш нас і очікуєш нас, і розраховуєш на те, що ми не будемо байдуже до твоїх планів, до того, що ти бажаєш. Ми не будемо байдужими до спасіння інших людей. Ми не будемо байдужими до болі, страждань, відчаю людей, які нас оточують. Знаючи істину, ми не будемо мовчати. Батько, во ім'я Ісуса Христа, допоможи нам бути поруч з Тобою, коли ти у в'язниці, коли ти у лікарні, коли ти голодний, коли ти без одежі, коли ти потребуєш допомоги. Допоможи нам бути там, де ми можемо бути корисними Тобі. Боже, просто я колись сказав, мені здається, апостол якийсь сказав, от я, візьми мене. Батько, Боже мій, нехай наше життя буде, Боже мій, в Твоїх руках. Ти головний, найавторитетніший в нашому житті. Дай нам сили любити Тебе. Тобі ми віддаємо всю честь, славу і хвалу. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.